Ви можете попросити про те, що вам потрібно у службу догляду за літніми людьми. Я би хотів, щоб працівник, який приходить до мене додому, розумів, що для мене важливо. Чи можу я попросити у групі соціальної підтримки їжу, яка мені подобається? Я би хотів відвідувати храм щовівторка. Чи може особистий опікун моєї дружини приходити по вівторках? Для мене дуже важливо відвідувати громадські групи, щоб бачитися зі своїми друзями ви можете мені допомогти? Чи можу я скористатися послугами усного перекладача? Якщо ми оберемо ваш будинок догляду за літніми людьми, чи можемо ми відзначити тут наші свята, а також приносити їжу? Усі ці питання справді важливі. Особи які користуються послугами догляду за літніми людьми, мають право на догляд та послуги, які дають їм змогу відчути, що їх поважають і слухають. Тож, коли ви та ваша родина спілкуєтесь із службами догляду за літніми людьми, дуже важливо дати їм знати про ваші індивідуальні потреби та побажання. Також важливо дати їм знати, коли не дотримуються ваших побажань, потреб або прав. Постачальник послуг каже, що вони не надають послуг усних перекладачів. Як я можу подати скаргу? Я почуваюся тут дуже самотньо, бо всі навколо говорять англійською. Я хочу дивитися канали китайського телебачення, до кого я можу звернутися. Група соціальної підтримки забуває про те, яку їжу мені можна вживати, як я можу сказати їм, що я не можу їсти те, що мені пропонують. Коли я пішов до храму, опікун, якого ви надіслали доглядати за моєю дружиною, не розмовляв нашою мовою. Коли я повернувся додому, моя дружина була дуже засмучена, бо опікун не розумів її Ви та ваша родина маєте право на подання скарги або відгуку до вашого постачальника послуг догляду за літніми людьми. Ви можете зробити це особисто, зателефонувавши або написавши до них. Ви можете попросити надати вам перекладача, що розмовлятиме мовою, якій ви надаєте перевагу. Постачальник послуг догляду за літніми людьми повинен зберігати вашу скаргу конфіденційною, якщо ви попросите їх про це. Якщо ви задоволені послугою, що була надана, добре про це сказати постачальнику послуг догляду за літніми людьми. Я щасливий, що можу бачитися з друзями у громадській групі. Дякую за те, що ви мене сюди привозите. Дякую. Завдяки вам я зможу слухати хорватську радіопередачу. Я тішуся цьому. Дякую за те, що ви надаєте мені їжу, що мені смакує. Працівниця, яка приходить допомагати мені, дуже добра. Я відчуваю, що вона ставиться до мене з пошаною. Ви можете просити у служб догляду за літніми людьми про те, що є для вас важливим. Ви можете подати скаргу або подякувати їх за послуги, які вони надають. Служби догляду за літніми людьми повинні надати вам інформацію зрозумілим для вас чином. Служби догляду за літніми людьми повинні відповідати на ваші запитання зрозумілим для вас чином. Ви можете просити про те, що вам потрібно, у служби догляду за літніми людьми.